Радіо Лада. Радіо Лада. Хлопці, дівчата, котрі не навчені чесності і святості, ніде з них не будуть добрих сімейних людей. А от церковні люди, хлопці, дівчата, іноді при мінімумі доходів, при мінімумі якихось особливих зовнішніх даних, наші діти способні трудитися, піднімати такі стройки, як один сказав економіст. Наші люди пів Чехії побудували пів Росії. Де йдуть наші люди? Вони строїтелі. Вони любу роботу знають. Жалко, що не є дома роботи, бо опять же хтось то так придумав, щоб вигнати людину із рідної землі, як називають іноді то тиха депортація, коли заставлять мільйони людей втікнути, тому що немає можливості. Но для православних людей це трагедія. Но однако ми знаємо, що і народ Божий, щоб вийти із єгипетського рабства, странствував і мучився між чужими народами, і мучили його, робили його рабами. Но віра в Бога помогла ізбраному народу пройти через пустиню, через зміїв, через трудності у обетовану землю. Ми з вами теж народ ізбраний, котрий вірує во Христа Ісуса, як Мойсей вів із Єгипта народ ізбраний. Так нас Ісус веде із Єгипта сього світа, блудного, коварного, і веде нас до Царства Божого. Він упереді, ми за ним. Но щоб у всьому світі не утопитися в болоті, Христос основав церкву. Ви слухали передачу «Чому чоловік в цьому світі зачастую і багатий утопає, пропадає через то, що не знає хоснуватися, пользуватися тим, що йому Господь дав у цьому світі, талантами, способностями і багатством. Ответ один – отсутствие віри і доброго духовного фундамента робить чоловіка, зачастую і багатого, неспособного перед лицем соблазна отказатися прикласти серце до багатства. Наоборот, по слову Господа, аж приложиш до багатства серце, пропадеш. Тому і многі, і багаті утопають, пропадають у своєму багатстві, а маса людей, вірою у Христа Ісуса, не має зовнішніх багатств, зостаються багатими духовно і повноцінно живуть, відчувають усю жизни повноту і внутрішній комфорт, котрий дарується кожному християнинові Духом Святим. І тую жизнь радуються навіть малому, радуються навіть в гоніннях і напастях, і в болезнях, а в вічності разом з святими наслідують вічне царство, царство благодати, царство радости, царство добра, царство подлинного добра.
Радіо Лада. Радіо Лада.